На Одещині побудували біогазовий комплекс вартістю 17 мільйонів євро. Зараз тут тривають пусконалагоджувальні роботи, але вже наступного місяця він запрацює наповну. Комплекс призначений для переробки відходів і силосу у біогаз для виробництва електричної та теплової енергії. Потужність комплексу становить 5 мегаватт. У результаті буде створено 25 робочих місць і у планах на майбутнє побудувати ще 4 такі комплекси.